Я Макс Тарапата. І це проект «Без зброї». 24 лютого відбулося повномасштабне вторгнення в Україну. Наші військові наразі захищають нас від окупантів. Моя країна не паде на коліна. У моєму серці ти навіки єдина. І не завадить нам ніхто волею напитись. Та є ті, без кого цей спротив був би неможливий. Як пощастило мені жити серед Прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Люди, не взявши до рук зброю, змогли перелаштувати своє життя, аби економіка нашої країни трималась, аби хлопці на фронті були забезпечені усім необхідним, аби кожен українець зміг відчути підтримку. Ми розкажемо про тих, хто без зброї в руках, але не беззбройний в своїй справі. Без зброї. Та не беззбройні. Це проект «Без зброї». І я Макс Тарапада. І сьогодні я направляюся з Києва до Дніпра, де познайомлюсь з героєм нашого сьогоднішнього випуску. Він був коміком до війни, а зараз він волонтер, який за допомогою гумору збирає гроші на підтримку українців. Особисто мені вже не терпиться з ним познайомитись. Макс! Що я знаю про Славу? Він автор та гуморист Народного театру Воробушок. Йому 29 і наразі він волонтер. Небагато, погодьтесь. Тож зараз будемо дізнаватись все детальніше. Макс! Здорово, Макс! Слава, я Макс! Тут! Привіт, Максим! Привіт! Привіт, Слав! Завітав до тебе в Дніпро, тому розказуй, що ти тут робиш взагалі. Я волонтер. Ми з моєю командою відправляємо продукти до харків'ян, які живуть в найбільш постраждалих районах. Також збираємо гроші на дрони, на безпілотники. Ти вже давно почав цим займатися? Більше 4 місяців. 21 лютого зібрав тривожний чемоданчик. Ти вже щось відчував? Так, перше в житті за всі свої роки життя, на що я збирав гроші, це на війну. Я дуже запараноївся і мені дуже страшно було. 23 лютого я поїхав до Києва виступати зі своїм театром. Сиджу і думаю, я забув свої улюблені кросівки, ось ці, от, до речі, у Харкові. Думаю, ну я ж не можу жити без кросівок без цих. Я беру квиток і їду до Харкова. Слухай, Слав, я приїхав сюди, щоб провести день з тобою, і дуже мені цікаво подивитися, як це все відбувається в тебе. Нам треба підготуватись до того, щоб ми зібрали продукти, купили їх та відправили. Треба багато чого зробити ще. Я готовий, насправді. Я приїхав повністю з тобою робити поетапно все, що ти скажеш. Ти точно готовий? Тому... Так, мені трошки страшновато, чесно кажучи, але так. Добре. Проходьте, пане ведучий. Що? Так, проходьте, проходьте. Відбувається. Я такого ніколи не бачив. Алло, Слав. Впевнений, що автівка – це не єдина, чим вас і мене здивує Слава. Та я навіть і не здогадуюсь, куди він мене везе. Я вперше їду в машині, в кріслі, схоже трошки на печеру. В класних печерах ти був, я хочу тобі сказати. Точно, ти ж в холостячні. Слав, ну що, давай зробимо план на день. Що ми сьогодні робимо? Поїдемо до секонд-хенда, купимо костюми. Потім? Їдемо на ринок і їдемо на Харків. Їдемо на Харків? Нам не вистачає грошей. Тобто нам треба зняти якийсь прикол, привернути увагу для того, щоб нам вистачило суми, щоб відправити машину до Харкова. В нас трішки є, нам треба зібрати десь 20 тисяч. Це взагалі реально? А вже ж. В нас найкльовіші люди. Хто тобі донатив? Це абсолютно різні люди. Дурнів донатив мені більше 50 тисяч. Володимир Дантес, Терефєєва, Даша Астаф'єва. Найбільшу суму мені задонатив Кирил Блєдний, гурт Пошла Моллі. Більше ніж 100 тисяч гривень. Але є ще невідомі люди, які декілька разів донатили мені по 70 тисяч. Я дуже їм вдячний. Ми
ми приїхали до секонд-хенд. Я в соцмережі бачив, як Слава вдягається для привертання уваги. Тому я трішечки хвилююсь. Так, Слав, що ми тут будемо робити? Ми не можемо знайти собі костюми, щоб виглядати дуже солідно, шикарно. Ми по піджачкам, так? Ми солідні хлопці. Ми солідні хлопці з тобою. Йой. Ну, це... мої очі не дуже, я ж знаю себе. О. Ні? Ну, для пірці чи це що? Але нічого, що це жіночий костюм? Ні, взагалі нічого. Окей. Як часто ти тут взагалі буваєш? Я все життя вдягаю в секонд-хенді. Окрім красівок, тому що красівки, я вважаю, ніколи не бути кльою. Це ще не все. Так, хустинку. Хустинка, ось я буду таку голд. Мені подобається ось ці для тебе. Ці для мене. Це 41-й, в мене 49-й. Але я буду нічого розумнеш. Як тобі взагалі прийшла ідея про костюми? Я приїхав до секонд-хенду, бачу, о, костюм, трійка з жилеткою. Я скинув фотку у такому костюмі. Я зрозумів, що це достатньо для того, щоб людей здивувати. Але як ці люди реагували на такі фотографії, що вони тобі писали? Два негативних коменти були за весь час. Нащо ти лежиш на картоплі, ти її помнеш. А другий, нащо ти випендрюєшся в костюмах, ото на ринок їдеш? Себе щоб заспокоювати, я скріншотив, щоб потім, коли мене будуть судити за те, що я на картоплю ліг, я показую, дивіться, що люди писали, а люди пишуть, дякую тобі за те, що ти відволікаєш, дякую за настрій. А після цих світлин в тебе підписників ставало більше? Набагато більше, але я просто вдягав костюм, їхав на ринок. Я не думав, що люди будуть підписуватися. Давай ми все це поміряємо і подивимось, і оберемо, добре? Давай. Ну що, ну прикольно, ні? Дихає? Дихає. Все, дихає. Давай вже підемо, тому що час йде, а час – це гроші, а гроші – це продукти. Ми купили все, що нам потрібно для нашого неперевершеного зовнішнього вигляду. І це неперевершена ціна – 130 гривень. Знімати невеличкий ролик для того, щоб добити необхідну суму, для того, щоб потім поїхати в Харків. Окей. Хочу з тобою поспілкуватися про особисте. Розкажи, будь ласка, звідки ти? Село Басищево. Це під Харковом. Я там виріс, ходив до школи. Я був жахливою дитиною, жорстокою. Окрім того, що я був зачинщиком безпреділу, я гарно вчився. Село, воно так виховує, як не виховує місто. Я пишаюсь тим, що народився в селі і виріс в селі. Хто в тебе ще залишився в Харківській області? Мама, тьотя. А чому вони не залишають в Харківській області? Бігом, бігом. Ось чому вони не поїдуть? Бо вони кудись де безпечно. Бо вони люблять Харківську область. Бо їх більше бентежить поїхати з Харкова, ніж знаходитись там і чути ці вибухи. Бо я нічого не можу з цим зробити. Можеш щось розказати про свого батька? Нічого не можу розповісти, я не знаю, як його звати. Якщо він не дає про себе знати, мабуть, він не дуже добра людина. Тобі ніколи не було цікаво його знайти, так? Ні, мене все влаштовує, мене найкраща мама в світі, яка подарувала мені найкраще дитинство, яка зробила все для того, щоб я був щасливий. Ну
що ж, хлопці та дівчата, ми приїхали, і зараз ми будемо трішки імпровізувати для того, щоб зібрати кошти. Для того, щоб купити продукти та поїхати до Харкова. Let's go, хлопці! Як будемо привертати увагу підписників? Зараз дзвоню нашому оператору Макіті. Ага. Він приходить сюди з камерою. Алло, Макіта, ми на бревні. Пам'ятаєш таке бревно схоже на твою колишню? Ми тебе чекаємо, давай. О, Макіта. Привіт! Це той реквізит, що ти просив. Це той реквізит, що я просив. А це, що ти просив. Угу. Я даю тобі огірок. Угу. А ну що, поїхали? Ну давай. Ще. Один помідор, один огурець. Ми можемо так робити до ранку. Але швидше буде, якщо ви задонатите за посиланням на нашу банку, і ми завтра відправимо машину до Харкова з гуманітаркою. Ось посилання. До закупівлі продуктів у нас ще 2 дні. Аби наші зі Славою підписники мали час задонатити кошти. Тому Слава запропонував зустрітись у столиці. Привіт, Слав. Привіт, Макс. Як справи? Добре. Ось, слухай. Хочу попити водички, а потім продовжимо розмову. А, окей. Слухай, ми телепортувалися в Київ з тобою. Можеш мені розказати, чому? У нас тут виступ сьогодні з моїми друзями, з Амілем та Рамілем Насіровим. З гурту «Курган та агрегат» ми сідаємо втрьох за стіл та розповідаємо людям історії з нашого дитинства, з життя у селі, тому що ми всі виросли у селі. Супер. Я тоді пропоную прогулятись. Як давно ти займаєшся акторським мистецтвом? Років з 18. А як це почалося в тебе? У коледжі я почав грати у КВН, а потім перейшов до такої команди, як Воробушек, і ми зробили свій театр. Театр 10 років. Це як сім'я, напевно, вже. Так. Це найважливіше, що є в моєму житті. Цього літа мав бути фестиваль абсурду «100 собака Джекі Чан», де ми граємо 7 вистав за один день. Ми поставили рекорд України і зіграли 5 вистав, потім поставили рекорд України і зіграли 6 вистав, потім побили свій рекорд і поставили 7 вистав. А що це за 7 вистав? Це наші авторські вистави. Скажіть, і як ви вважаєте, так умерла жертва? Примерно так. Утренний спектакль первый. Мы решили играть в спектакли в 7 утра, потому что в 7 вечера слишком много конкуренции в городе. Театр Воробушек. Що це означає? Так вийшло просто. Хтось сказав Воробушек, давайте Воробушек, і все. Для мене театр — це прийти на виставу. Тобто це якесь дуже пафосне, щось так, таке офіційне. Так. Але чому ти можеш прийти до нас на виставу. В тебе куплені квитки. А, тобто це за гроші. Але перед тобою може сидіти на місці величезна пальма. І ти нічого з нею не зробиш, і ми так захотіли, і так воно і буде. Тобто ти маєш приймати все, що там відбувається, так, і тебе нічого не залежить. Так. Наша ідея, що ми хочемо показати, що гумор буває іншим. Ну, я про Воробушек знаю з Ліги сміху, де ви стали так. справжніми зірками. А
А як ви затверджуєте жарти? Тому що комусь може бути смішно, так. Комусь не дуже. Хлопці кажуть, так, кльово, дійсно, беремо, ставимо щось таке. Або вони кажуть, це погано. Починаються безкінечні сварки. Взагалі, завжди приходимо до якогось консенсусу. Ми якраз для цього і прийшли до Ліги сміху, щоб показати людям, що гумор буває різним. Це наша місія була. І ми пройшли в дуже великий шлях через тупо неприйняття та хейт до визнання та любові. Добрий вечір! Добрий вечір! Добрий вечір! Ми вас приветствуем на сцену! Сначала вообще не поняла, ребят. А сейчас моя любимая команда. Это так плохо, что аж хорошо. Воробушек топ! Гениальный гумор. Одна з моїх улюблених команд. Коли очікували рішення, хто виграв, коли сказали ми, можна побачити по нашим реакціям. Вороб'ї! Чемпіонами Ліги сміху становиться команда Воробушек! А кому ти перший позвонив, коли ви перемогли? Мамі. З ким ти? Мамі? Мамі, так, мамі. А до речі, як твоя мама ставиться до вашого гумору? Спочатку вона казала мені, що треба, напевно, чимось тобі займатись. Коли це не приносило ще гроші, треба щось там думати серйозніше. Але коли я їй сказав, що це важливо, я хочу знатися, вона з розумінням поставила до цього, тому що вона найкраща в мене мама. Сьогодні день, коли в нас люди донатять після нашого посту. Давай так. Перевіримо. Нормально так. Я думаю, зберемо на машину. Так. Мені в інстаграмі писали люди, навіщо я жартую, коли в країні війна, коли люди страждають. Що б ти на це відповів? У твоєму випадку я б відповів... я лазався зі Златою Огнєвич. Я лазався зі Златою Огнєвич. Що ти взагалі хочеш там від мене, ти? Чи ти запросиш мене сьогодні на вашу виставу? Так, тому що ми домовилися зі знімальною групою, що ви прийдете до примерки і будете знімати. Тому я не знаю, навіщо ти питаєш. Приходь, приходь, приходь. Приходь ще. Макс, привіт, дуже бачились. Заходимо до гримерки. Заходімо, я познайомлю тебе зі своїми друзями. Давай, давай. Привіт. Це Міль. Це Раміль. Теж. А це Еміль теж. Раміль та Еміль не тільки друзі Слави, але й засновники відомого українського гурту «Курган та агрегат». Особисто я знаю її завдяки пісням «Кровавий кулак». Сільська драка, біти касети, в руках арматура, в зубах сигарет. Та «Вчителька» з неймовірною Дашею Остафєвою. Вітця, вчителька моя, п'ятий год в 10 класі, і за тебе я. Проте одразу після 24 лютого почали займатися волонтерством, забезпечуючи військових необхідними речами. Третій соліст гурту, Женя, наразі в ЗСУ. Гурт потрапив до рейтингу українського Forbes 30 до 30. Наразі разом зі Славою хлопці їздять по країні з благодійним деганським туром. Перед вами настоящі дегани, і ми їдемо в тур з деганськими історіями у ваші міста. Знаю, у вас мало часу. Розкажіть мені, в кого виникла ідея зробити такий формат? Я, Раміль і наш друг Женя із групи «Курган і агрегат». Ми цей формат вже обговорювали давно. У вас сьогодні солдаут? У нас сьогодні два солдаута. В кого взагалі з'явилася ідея зібрати на машину? Ініціаторами були люди, які скидували гроші, і ми такі, о, так у нас вже на машину є. Ви увійшли в Forbes. 30 до 30. Я вважаю, що всі, у кого є металічний костюм, повинні бути і ручка Верховна Рада, так я розумію? Головний критерій, що нам до 30. Більше я не знаю, чому ми туди попали. Ви ж дійсно робите велику справу. І за такий невеликий проміжок часу ви дійсно зібрали велику суму грошей. Ми в цей список попали, але це заслуга звичайних українців, які донатили нам ці кошти. Але краще б ми туди не потрапляли, б не було б війни. Дякую вам, хлопці. Приємно, що я з вами познайомився. Це гарного хлопця вам виступу. Ставко, побачимось.
це деганські історії. Так, да, це деганські історії. Якщо ви думаєте, що тут буде щось суперкласне, інтелектуальне, то ви ошибаєтесь і, скоріше всього, просто так просрали гроші. Пару часиків розслабляємося, сміємося і далі починаємо їбати, тому що наші захисники їбати щосекунди. І у них немає вихідних, вони не можуть так відволіктись, як ми. Тому давайте допомагаємо нашим військовим, тому що все це, що у нас є від нормального життя, це все завдяки ним зараз. Дякую. Ну так, ну, все, на цій ноті можна офіційно відкривати деганські історії. Так. Звичайно, ми вам весь концерт не покажемо. Краще купити квитки та посміятись наживо. Ну і допомогти військовим. Концерти країни у хлопців тривають. А ми зі Славою повертаємось до Дніпра. Вчора ми з тобою зробили пост у соцмережах. Так, так. І так. Скільки за ніч змогли зібрати грошей? Приблизно 22-24 тисячі гривень. Як на мене, це дуже непоганий результат. Так, нам вистачає, ще є трати на паливо, але то таке. Ось дивись, ми прийшли на точки. Нам потрібен мішок огірців та яблук. Бери яблука, тому що я бачу, ти такий в качалку не ходив. Добре. Як ти взагалі рахуєш, скільки всього треба? Є 3-4 точки і списки їх приблизно однакові. Але якщо я не отримую повідомлення за час до відправки, що конкретно потрібно чого більше, то я розумію, що це потрібен стандартний набор. Проходь сюди. Доброго дня. Доброго дня. Це Андрій, це Макс. Привіт, дуже Андрій. Дуже приємно, Андрій. Привіт. А він завжди приходив в такий костюм? Завжди. Був найкращий та оранжевий. Костюм пива був у мене, так. Вало таке, що ти розумієш, що ти купив замало. Ніколи такого не було. Я краще зачекаю 2-3 дні, щоб дозбирати потрібну суму, але щоб приїхала машина і я загрузив її повністю. Зі свого досвіду скажу, що волонтерство – це дуже виснажлива справа. Де береш мотивацію? Це моє рідне місто, яке я люблю більш за все і стримує цих орків, які йдуть на нашу країну. Якщо я можу допомагати, то я буду допомагати. Якщо в тебе є можливість щось робити і ти не робиш це, то ти лох. Була така мить, коли ти все хотів кинути? Так, приблизно 200 разів. Коли дуже втомився, хотілося їхати у своє село, відключити телефон, спати, але я не можу. Моя найбільша мотивація – це ненька Україна, яка переможе Росію. Що ти думаєш, мають робити українці, які не в ЗСУ, які не на фронті? Я вважаю, що всі повинні працювати на перемогу. У кожної людини, напевно, є щось таке, чим вона може допомагати. Якщо ти тут сидиш і ти ниєш, і тобі погано, і ти не можеш приносити користь, то, вибачайте за слово, не заважай тут. І скільки це? Це вийшло на суму 34 тисячі 970 гривень. Я дуже повільно рахую гроші. Сьогодні я побуду твоїм бухгалтером. Нормально там все? Так, так, все добре. Не збиваю тебе, ні? Ні, ти допомагаєш. Все, Слава! Ну, де? Отримав цукор. Отримав. Передав цукор. Цукор, я поніс цукор. Я кидаю, ти ловиш. Все? Тут все. Давай з тобою підб'ємо підсумки. Ми, в принципі, ще не закрили наші збори. Я пропоную нам поставити нову ціль, і поки ми будемо їхати до Харкова, ще зібрати грошей. І по дорозі ще щось необхідно купити. Що ти думаєш? Так, нам необхідно купити солодощі. Поки ми їхали з Дніпра до Харкова, на картку задонатили ще близько 2 тисяч гривень. Тому ми зупинились купити солодощі.
Що ми робимо далі, Слав? Треба зробити кльову фотку, бо від цього залежить то, як зайде пост і скільки буде донатів. Друже, давай швидше. Що для тебе Харків? Чи найулюбленіше місто у світі для мене? Харків – це місто, яке робить з людей, у яких є таке зернятко творчості, воно максимально дає йому проростати. Не завдяки Харкову ти такий, який ти є? 100%. Коли ти там виріс, то потім, бо коли війна мерзенна забирає в тебе таке місто, ти розумієш, що воно таке. Власне. Є друзі, які пережили дуже страшні моменти. Якщо я б залишився у своїй квартирі, я би був одним з таких, тому що моя квартира, її розбомбили. Площа облдержадміністрація 800 метрів від мого дому. Це все поряд, це все в центрі, і все це відбувалося біля моєї квартири. Себе відчуваєш тут? У мене дійсно бракує слів, якщо чутно вибухи, то до цього можна звикнути, але ось до цього я не знаю, як звикнути. І хотів, щоб якомога більше людей побачило, через що довелося пройти харків'янам і доводиться проходити, щоб люди розуміли і не зупинялися у тому, щоб допомагати їм. А ти хотів доєднатися до лав ЗСУ? Я знаю, що я б не зміг. Я не уявляю себе зі зброєю. Коли я надів перший раз бронік, я просів. Я знаю, що я можу набагато більше користі принести, займаючись тим, чим я займаюся увесь цей час. Тому мені здається, я на своєму місці. Я навіть не знаю, як порахувати кількість українців, яким ти допоміг, але я пишаюсь тобою, правда. Дякую. З 24 лютого не було жодного дня, коли б Харків не обстрілювали. Але місцеві мешканці не полишають своїх домівок. Тому так важливо не припиняти їм допомагати. Доброго дня. Доброго дня. Коли ми приїжджаємо до Харкова, є Саня, і він тут рулить. Ми приїхали на великій машині, де було багато продуктів, залишили там. Саня вже все розфасував, і тому ми приїхали сюди, щоб передати частину продуктів сюди. І Сашко – це друг, це організатор волонтерської організації фонду «Єволонтер». Сашко – засновник фонду «Єволонтер», який був створений в перші дні повномасштабного вторгнення. Фонд націлений допомагати продуктами харчування харків'янам та жителям Харківської області. А також зараз «Єволонтер» допомагає евакуюватись мешканцям звільнених територій на Харківщині. Ми сюди привозимо продукти в якому-то кількості, вони тут роздають жителям, які приходять сюди. А скількох людей ви тут годуєте? 25. Давай розвантажувати. Дуже вам дякую за все, що ви робите. Маю надію, що Харків скоро перестануть бомбардувати. І ще хочу при вас подякувати, Славіслав. Ти доробиш круту роботу. Дякую. Дякую і Сашкові подякуйте. Сашко. Доброго дня. А ми дивились «Колосяк». Серйозно? Я там був, так. Ми за вас переживали. Дякую. Дивимося, де ми вас бачили. Ми все-таки думали, що побіда буде ваша. Це життя. Дівочки, да! Доброго дня. Доброго дня. Всім привіт. Спасибо. Це вас, так, це вас. Як у вас тут настрій, розкажіть, будь ласка. Ми з 24 февраля. Ви тут були, ви нікуди не виїжджали? Нікуди не виїжджали.
Бачиш, яка іронія? Я допомагаю цим людям вже 4 місяці, а впізнають тебе. Бо ми за нього переживали, дивилися. Це все завдяки саме цим хлопцям відбувається. Огромне спасибо вам, Тетю. Дякую вам. Бережіть себе. До побачення. Добрий вечір. Вибачаємо, що довелось довго чекати. Тримайте. Там, так, тримайте, будь ласка, це вам. А ви тут живете? Там хати порозбивали. Ви що? Довго ви вже тут живете? Я з пілого діла. З дитиною? Так. Приїхала я сюди, була ще беременна. Тут ми родились. А чому ви не поїхали? Ми вкладували ці гроші в своє хазяйство. У нас з хата була. Прийшли, нам порозбивали, все. У нас нічого немає. Ми з району. Жить там невиносимо, хати горять. Обстріли йдуть. Мій дім на даний момент він розбитий. Ми зараз навіть туди навіть поїхати подивитися не можемо. Їхати нікуди. Хочеться домой. Вже все-таки к чому-то стремився. І все в один момент. Все це було куплено завдяки Славі. Спасибо. Ні, ребята, ми обращаємося, все одно хоча б раз у неділю привозять. Дуже вам дякуємо. Бережіть себе, будь ласка. Ми дуже вам дякуємо. Надіюсь, що скоро це буде. Давайте общу фотографію зробимо. Все, є. Це все завдяки людям, які підтримують мене, донатять та репостять. Ми з тобою за ці два дні декілька разів говорили про твою маму. У мене найкраща мама в світі, яка подарувала мені найкраще дитинство, яка зробила все для того, щоб я був щасливий. Кому ти перший позвонив? Мамі. Вона з розумінням поставила до цього, тому що вона найкраща в мене мама. З теплом ти про неї згадуєш. І у мене таке припущення, що ти допомагаєш харків'янам в надії, що при потребі хтось також допоможе і твоїй мамі. Так, в мене є просто відчуття, що якщо всі будуть допомагати один одному, то це буде велике коло добра. Я з теплом говорю про маму, тому що не бачив її вже близько 3 місяців. Я сумував, але сьогодні ось побачу нарешті. Вона мене чекає, вже подзвонила і сказала, що в селі нема світла, і нема інтернету, і нема зв'язку, тому я поспішаю. Слав, в мене до тебе одне коротке запитання. Чому Україна переможе? Тому що добро завжди перемагає. Злу на цій планеті нема що робити. Завдяки таким, як ти, Україна переможе. Дякую, це дуже приємно. Дякую тобі. Ти крутий. Дякую, тобі дякую. Як пощастило мені жити серед Прометеїв, країна воїнів, борців, митців і волонтерів. Вже за тиждень я познайомлю вас ще з одним героєм нашого проєкту. Людиною, яка, не взявши до рук зброї, не беззбройна в своїй допомозі військовим. Без зброї та не беззбройні.